прийшла сюди для того, щоб допомогти людям та зменшити кількість аварій та жертв. Яна та Олена – десятикласниці. Дівчата прийшли у поліцію робити світловідбиваючі стрічки. Вони в темний час доби мають бути невід'ємним елементом на верхньому одязі. Беремо таку світловідбиваючу ленту, кусочок резинки і прикріплюємо її до цієї ленти. Степлером. Це такі своєчасні браслети, які допоможуть нашим громадянам зберегти своє здоров'я та життя у темну пору доби. Школярки – учасниці проєкту «Корпус майбутніх поліцейських». Вони планують стати правоохоронцями. Кажуть, самі користуються флікерами. Тепер вирішили поділитися з іншими. Я маю жилетку, мені подарували її батьки. Також я маю браслети, які відбиваються. І вся моя родина також ними користується для своєї ж безпеки. Машини їдуть і нас не замічають. А завдяки цим наліпкам їде машина і фари відблискуються, і вони нас помічають на дорозі. Майстер-клас з виготовлення світловідбиваючих аксесуарів підліткам організували поліцейські. Він буде закріплений, тут він є на резиночці, він буде регулюватися, тобто незалежно від розміру. Таких стрічок школярам та поліцейським за півтори години вдалося зробити більше тисячі. Ці пов'язки ми роздамо безкоштовно жителям нашої області. Насамперед це будуть мешканці сіл, які розташовані біля трас державного значення, Київ-Чоп, які найбільш аварійні, де трапляється найбільше у нас дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. Власноруч виготовлені світловідбивачі підлітки роздали перехожим у Рівному. Стрічку світловідбивну, щоб вас було видно в темну пору доби, щоб ви залишалися в безпеці. Акція «Бути помітним на дорозі» прийшлася до вподоби містянам. Якщо ми будемо незахищені, ми будемо не тільки своє життя підставляти під удар, а й життя водіїв. Я одягну на дитину, тому що він ходить на тренування, а тренування десь з 5 до 8. Тому по цій дорозі він ходить 3 рази на тиждень у такій темній порі. Світловідбивачі на одязі необхідні, кажуть поліцейські, а особливо тепер, коли ворог залишає наші міста без світла. Без них взагалі не варто виходити на темні вулиці. Ви є два, клас, да. А вас нема. Да, в мене нема, давайте. Ви були помітні в темну пору доби. Да. І теж тобі. Да. Я знаю, я водій так. Бачиш, мама тепер є. З Рівного, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».